Підтримка та спілкування для військових. У столиці відбулися уже треті психологічно-реабілітаційні збори «Плече побратима». Це збори для ветеранів АТО та ООС, які нині за станом здоров'я не воюють або ж отримали серйозні поранення та мають інвалідність. Для ветеранів підготували цікаву програму та запросили їх разом із родинами. Такі зустрічі важливі, кажуть організатори, адже дають позитивні емоції та відчуття, що ти не один. Більше про це Вікторія Максимов розповість. Катання на катері, плавання на каяках, каністерапія з собаками, смачна уха, плов і нові знайомства. Таку програму приготували організатори на цьогорічні реабілітаційні збори «Плече побратима». Уже не перший раз на таких зборах Сергій. Він ветеран АТО. У 2015-му отримав поранення у Донецькій області. Чоловікові ампутували руку і ногу. На збори прийшов з молодшою дочкою. Зізнається, для нього такі зустрічі дуже цінні і дають позитив. Взагалі чудово, як і зазвичай, в принципі, тому що, ну, я вже говорив і ще раз повторюся, це таке чудове місце зустрічі для знайомих і незнайомих людей. Кількість людей, які воювали, отримали поранення, з кожним днем збільшується все більше і більше. Тому, відповідно, їм потрібне місце для того, щоб, ну, дійсно десь знову ж таки якесь місце зустрічі так з такими, як і вони. Організаторка зустрічі Юлія Ципун розповідає, минулого року провели дві такі зустрічі. Цьогоріч вирішили теж зустрітись попри війну. В цьому році якось ми і не думали робити треті збори. Ну, все-таки повномасштабне, да, вторгнення, якось думаєш більше, як допомогти Збройним силам, туди хлопцям наперед, але хлопці почали звертатися, що у нас буде щось в цьому році, і ми зрозуміли, що, ну, потрібно робити. Ця от підтримка, да, як плече це побратима, допомога їм дуже потрібна. Також під час зборів «Плече побратима» презентували проект «База 450». Це проект – центр реабілітації для військовослужбовців, який буде знаходитись на території столичного X-парку. А у реабілітаційному центрі «База 450» передбачені різні види активностей для ветеранів, що отримали складні поранення, а також інші активності для подолання стресу у наслідок війни. Щодо бази 450, це дуже важливо, по-перше, тому що жодної такої бази, яка може надати стільки таких от послуг і таких послуг, просто немає. Сама база, вона просто необхідна. У нас 100 тисяч ветеранів і майже там біля 5 тисяч людей з інвалідністю внаслідок війни. Після чергової контузії демобілізували з війни і депутата Верховної Ради минулого скликання Ігора Лапіна. Він боронив Україну з 2014-го, став на захист України із початку повномасштабного вторгнення. Нині прийшов підтримати проект реабілітації для військових. Каже, це дуже важливо. Війна – це є стрес для організму, це є стрес для нервової системи. Але різнопланові реабілітаційні центри в цілому мають дати свій ефект. На жаль, на сьогоднішній день це справа ентузіастів, волонтерів. Ну і, в принципі, не багатьох, але тим не менше можновладців, які самі десь були на війні, вони, звичайно, такі речі будуть підтримувати. Наступні збори «Плече побратима» планують провести уже у 2023-му. Вікторія Максимова, Антон Пузань, телеканал «Прямий».